природи, чисте повітря, натуральні продукти і, головне, завжди є робота. Переваги, завдяки яким варто покинути місто і переїхати в село. Та чому спеціалісти туди не поспішають? Про проблеми і ризики. А також про те, що нам принесе адміністративно-територіальна реформа сьогодні у передачі. І, панове, почнемо ми, мабуть, з того, що наша знімальна група 3 тижні тому побувала у селі Байківці Тернопільського району. У випадкових перехожих ми запитали, які є проблеми в українських селах і чи допоможе ці проблеми вирішити територіальна реформа. Перегляньмо, що сказали люди. Голова сільської ради в нас дуже хороший, дбаємо. Наприклад, моя дочка багатодітна, має 3 дітей, в неї матеріальна допомога 2 рази на рік він дає. І як звертаємося, все отримаємо, ну якусь чи пораду, чи допомогу. А чи воно щось дасть, те об'єднання, не можу вам сказати такого. А от що, власне, що хотіли би вирішити, які проблеми, що подолати, об'єднавшись разом? Навіть не можу такого. І з ким би хотіли об'єднуватися? Ну, то нас не питають за те, з ким ми можемо об'єднатися, знаєте. Кажуть, що дуже багато, 14 сіл об'єднують, але чи то щось дасть. Ну, ми від того не постраждаємо, бо сільська рада в нас на території, а як так далеко, от Голубічок чи там Гаї Шевченківські, як люди будуть чи цим приходили, чи треба якоїсь справки, чи якоїсь довідки, я не знаю, не можу сказати. Чи буде то добре, чи буде погано? Не знаю за вирішення до територіальної реформи, але як буде спокій, мир, і будуть люди робити, і будемо жити добре. Я в військовій частині, 81-ша бригада, проходжу бойове злагодження і в скорім часі відправляють на схід. Зараз багато чоловіків на сході, так? Село залишається наполовину без чоловіків, так? Чи легко в селі, чи взагалі можна щось будувати, коли так мало чоловіків в селі? Знаєте, я можу тільки сказати одне, що це відіграє велику роль через те, що жінки це залишаються самі на господарках і на тому всьому остальному, що допомагати їм нікому. Безпосередньо в мене мати сама зараз в селі і на роботі тут безпосередньо в Тернополі. І, знаєте, мені прикро бачити, як вона знесилюється на тих городах. Територіальна реформа? Я проти неї. Це за возз'єднання сіл. Я вважаю, ну не знаю, наприклад, Анатолію Романовичу я велике-велике дякую кажу, тому що він багато чого для села зробив, він допомагає в першу чергу, він старається, освітлення, вода, дороги, що може, він допомагає. Ну, за цю реформу я не згідна, тому що це є дуже багато сіл. Ну, в загальному, якщо нас би мали приєднати до Тернополя, то краще нехай з'єднують села. Будемо так казали. Але як для інших сіл, я знаю, наприклад, що їм буде тяжко, тому що навіть сюди звернутися, я розумію, що будуть спеціальні люди, які будуть їздили за довідками, але це є час, це є витрачання часу. І, ну, в загальному, мені здається, що це неправильно, будемо так казали. А якщо об'єднуватись, то от з ким хотілося б дружити? І яка від цього була би користь? Ого, об'єднуватись. Ну, знаєте, я з селами так сильно ми не дружимо, так, щоб я сказала вам. Ну, я знаю, що є такі села, тому що були, збиралися збори, нам Анатолій Романович все розказував, пояснював, яка ситуація. Він питався нас дозволу, як людей, чи ми би хотіли, щоб приєднувати. Знаєте, то ми більш усвідомлені, тому що, знаючи по роботі, що я їздила, кажуть, що в селах таких зборів не робили, люди не розуміються. Тому я кажу, якщо нам казали, які села будуть приєднувати, так, це, ну, як здається, мені трошки забагато, тому що і Стегниківці, і Лозова, Шляхтинці, Смиківці, ну, це є багато, я з тим згідна. Але в загальному, якщо воно так має бути, ну, нехай приєднують, і ми будемо дружили, тоді всі будемо дружили. А скажіть, які проблеми є в тих селах? Тож доводилось спілкуватися з мешканцями тих сіл? І чи не боїтеся, що ці проблеми їхні стануть вашими? Думаю, що ні, тому що якщо Анатолій Романович тут навів лад, то він і наведе на майбутнє там. Ну, наскільки я знаю, ні освітлення такого, так як в нас, нема, ні доріг там немає, тому що ми їздили часто в Стегниківці, їздили відпочивати до озера в загальному, то ми знаємо, що там дороги, ями, ну, так, там потрібно багато труда, треба багато грошей, щоб зробити принаймні так, як в нас. Ну, але якщо буде, якщо приєднають, то я Анатолію Романовичу кажу, тримайтеся і допомагайте ще іншим селам. Якщо об'єднують, то люди дуже проти того.
Против люди того не хочуть, люди старші є. Люди є старші, їм далеко, що двічі сілка об'єднують, ти старенький, який де воно піде. Що якоюсь справкою треба, що де воно де шукало, як то. То нічого доброго вони не роблять. То все ж доброго нічого, чим раз то людям роблять гірше, добрішого нічого ніхто не робить. А що треба зробити, щоб було ліпше? Я не знаю, що зробити. Менше красти, більше дати людям. Не хочуть, щоб об'єднувалися ці щоб селами, щоб потрачити потім на друге чи на третє село. Ось так люди кажуть. Кожний має своє село і на своє село робити. Порадує свій селі. Так, одні будуть там в тому селі пияки, ми будемо на них батрачити. Отак говорять люди. А тут, каже, роботяги будуть на них батрачити. Так, як в місті є. Одні п'ють, другі йолки і шачать. Так воно є. Отже, панове, одразу почула репліку, так не є і так не правда. Власне, що в тому, що ми почули, є стереотипом, так? І де можна посперечатися? Як мінімум два є стереотипи. Що хтось на когось буде працювати, так? Це один стереотип. І другий, що людей турбує те, що за довідкою треба буде кудись дуже далеко їхати. Що ми можемо відповісти сьогодні на ці репліки? Так, дійсно, ми тільки що побачили ці стереотипи не тільки в байківцях. Це характерно для практично кожного села. Це індивідуалістський підхід наш, він нам притаманний, в нашій ментальності. Сьогодні важко знайти злагоду в окремо взятій сім'ї. Я вже не кажу за громаду, а особливо, коли говориться таке питання об'єднання, воно дуже важко приходить. Тому що люди вважають, що хтось до когось приєднує. Значить, і відповідно той, до кого приєднують, буде мати більше переваг, буде мати більше ресурсів і відбирати будь-тих, кого нема. Це абсолютно неправильний підхід, ми це всі розуміємо. Процес йде не приєднання, а об'єднання громад. Для того, щоб вирішити якісь проблеми. Абсолютно правильно. Про і не окремо, говорили, не окремо взяти її громади тільки, а всіх громад, які будуть в об'єднанні. Це питання буде і адміністрування набагато кращого фінансового ресурсу, людського ресурсу, продуктивних сил, послуг, саме основне, і так далі, і так далі. Другий – це стереотип, що будуть відбирати ті кошти. Це абсолютно неправильно. От і пояснюється це ще тим, що в неналежному рівні ведеться роз'яснювальна робота. В першу чергу це представників органів місцевого самоврядування, сільських, селищних голів, депутатів. От щодо байківців, я втішилася, люди розповідають, що їм пояснювали, їм розказували. Пане Петре, а в Остап'ємо хто людям пояснював, які були зустрічі, що говорили під час обговорення? І от в байківцях неохоче люди говорили про проблеми. Я зрозуміла, що особливих проблем у них і немає. Які проблеми є сьогодні в Остап'ємо і, на ваш погляд, чи вирішить їх адміністративно-територіальна реформа? Адже кажуть, що гуртом і батька ліпше бити. Чи це дійсно сьогодні так? Ну, насправді, щодо цих двох стереотипів, що дійсно, що люди бояться, що буде робитися, якщо треба буде їхати за довідкою. Тобто це єдине, бо от по довідку їхати, як це буде доїжджати, якщо нас об'єднують зі скали, тобто це 9 кілометрів, і треба буде їхати на цій самій старшій жінці. От, але звичайно, що ми спілкуємося, як такого ще обговорення не було, тільки це поступово має бути, але між собою люди вже говорять, це єдина така проблема, що як буде. От щодо фінансування, чи хтось на когось буде працювати, оскільки ми дотаційна сільська рада, то ми надіємося, що воно буде і краще з одної сторони, тому що те об'єднання десь, як ви кажете, гуртом легше батька бити. От, оскільки є цей самий скалет, є старі скалет, які мають кошти, от в нас їх немає. Але коли ми об'єднаємося і будемо дійсно робити такий стратегічний план розвитку, який дасть можливість працювати всім на себе, що це не буде йти, скажімо, там команда з Києва чи з Тернополя, а саме сама власна громада спільними зусиллями, чи голова територіальної громади, чи депутатський склад, чи ті ж самі старости, які будуть працювати спільно, допоможуть вирішити ці проблеми. Але проблема не тільки в тому, як отримати довідку. Власне, які проблеми сьогодні треба в першу чергу вирішувати в селі?
Ну, от це я найперше, на початку це... казала, що неохоче їдуть спеціалісти. А власне, яких спеціалістів сьогодні в селі треба? Ну, щодо спеціалістів, це напевно, що цих самих агрономів, які би могли допомогти селянам правильно вирощувати ту чи іншу СГ-продукцію. Щодо спеціалістів, це теж можливо, хтось би міг започаткувати тваринництво і теж розвивати спільними зусиллями, ну, допомагаючи один одному. Оскільки, ну, чим живе село? Це тільки аграрний сектор, на якому можна щось заробляти, відповідно, ще якусь переробку продукції створити на території села. От. А основна проблема – це безробіття. І надіємося, що, ну, мінус буде те, що можливо. Коли буде об'єднана територіальна громада, це сільська рада вже практично і не буде, якщо там буде один староста в селі, чи, можливо, хтось йому буде допомагати. От. Це одне таке мінус, що розпустити сільську раду. Але якщо буде об'єднана територіальна громада, і там вже з'явиться оці, ну, послуги, тобто і центр соціальних послуг, центр зайнятості, і, знову ж таки, соціальне забезпечення, і податкові, все решта. Тобто, що буде, от, власне, вчора під час зустрічі сільських голів з пресою ми почули багато страшилок, власне, які відлякують людей. Після об'єднання закриють школу, дитячий садок, клуб, землю заберуть. І ви, пане Анатолію, казали, що варто сьогодні подумати про те, без яких послуг люди залишаться, якщо вони вчасно не включаться в реформу, якщо вони не об'єднаються. І, власне, хотіла би, щоб наші глядачі почули, без чого люди можуть залишитися, якщо вчасно не зроблять те, що вони мають зробити. Як на мене, оця адміністративно-територіальна реформа – це щось на кшталт субсидій. Якщо я помиляюся, то виправте мене. Треба зібрати довідки, треба вчасно подати довідки, щоб потім держава щось нам трошки компенсувала. Ні, ну, напевно, трішки не так. Але я почну перше із сюжету. Я в перший раз його бачу, я навіть дякую вам за те, що ви провели таке опитування. І я зрозумів, що, напевно, недостатньо провожу роботи для, по питаннях роз'яснення добровільного об'єднання територіальних громад. Я хочу запевнити наших байківчан, що об'єднання принесе лише користь і нам, і принесе користь тим людям, які об'єднаються навкруг Байковецької сільської ради. Чому, власне, і перехожу до вашого запиту. Згідно бюджетного кодексу, держава сказала: шановні громадяни, якщо ви об'єднуєтесь відповідно до перспективного плану об'єднання, то ви будете фінансуватись за 64 статтею бюджетного кодексу. А це означає, що 50% податку на доходи ПДФО, так званого 60% так званого ПДФО, податку на доходи найманих працівників, буде поступати в об'єднану територіальну громаду. І ці кошти можна буде використовувати на ті потреби, на ті проблеми, які є нині в селах. А нині в селах довідка про те, що говорять люди, тяжко буде їхати за довідкою. Це найпростіше питання, яке можна буде вирішити. Адже територіальна громада, яка об'єднається, вона буде мати свій штат, вона буде формувати свої штатні одиниці, вона буде формувати відділи, які будуть забезпечувати надання тих послуг. Крім цього, будуть старости. Робочі місця. Безперечно, це будуть робочі місця. Крім цього, будуть старости. І саму форму організації роботи в цій громаді будуть вирішувати ці люди, які об'єднаються. Старости, селищний чи сільський голова об'єднаної територіальної громади, депутати напрацьовувати будуть форму надання послуг для того, щоб людям забезпечити якнайкраще надання цих послуг, якнайменше проблем, щоб мали ці люди. І я хочу заспокоїти всіх, що всі кошти, які заробляють так званим другим кошиком, будуть залишатися на місцях тих громад, які заробляють. А ці кошти, які дає держава через податки доходів найманих працівників, оце 60% – це надзвичайно великий, величезний ресурс. Якраз він буде направлятися на розвиток, на вирішення тих проблем, які нині в селах. В селах нині немає дороги, немає тротуарів, немає хорошого медичного обслуговування, немає пожежної структури, немає, ми не захищені від пожежі, не захищені. У нас немає муніципальної поліції, яка би слідкувала за порядком, тому що сільський голова і той штат, який нині є, всюди не може встигнути. У нас нині медичну допомогу, у нас є ФАПи, але цього недостатньо, щоб надати цю допомогу людям. Тому об'єднана територіальна громада візьме на себе ці всі зобов'язання і виховання, створення робочих
місць в дитячих садочках, тому що дитинка підготовлена в садочку, йде в школу, і та ж дитинка, яка йде з вулиці, яка від бабці йде в школу, це зовсім інший рівень знань, і їй незручно буде. Бо дітки вже знають алфавіт, а вона ще не знає. Ну, в нас переважно більшості таких немає. Тому саме власне забезпечити надання послуг і створити зручні умови для проживання громадян, щоб люди відчували, що держава в особі органу місцевого самоврядування об'єднаної територіальної громади дбає за них. Пане Анатолію, зовсім по-іншому хотіла повести передачу, але оскільки ви згадали про ФАП, коли ми опитували випадкових перехожих, серед них знайшли і спеціалістів, які більш обізнані, і потім я ще й у ФАП зайшла. І от що ми побачили, що почули. Я сподіваюся, що допоможе, тому що якби нам, наприклад, село мало кошти свої, то би багато дечого зробило для жителів села, а в загальному дуже важко людям в селі. Дуже. От ми зараз якраз обговорюємо питання субсидій людям, тому що є такі сім'ї, наприклад, дуже малий дохід мають і не мають за що жити, навіть проживати, а якщо прийдеться оплачувати за газ і за світло таку ціну, то взагалі не знаю, як буде вживати. Ну, надіємося, ми маємо керівника хорошого в селі, ми надіємося, що він буде старатись зробити все для людей, так як і робить він вже стільки років. Ви кажете, що якщо село має кошти, а сьогодні ці кошти легко заробити? Ну, в будь-якому випадку, наше село може їх заробити, тому що правильно поставлені всі питання, і підприємці платять податки, і платять оренду за землю, і в нас на нашій території села великий завод Бортнеце, які дають нам доходи, але з тих доходів ми отримуємо дуже мізер маленький, і ми не можемо ними, як то кажуть, скористатися тими грішми, тому що все від нас забирають. А якщо б залишились вони в селі, таке би було замітно. В любого от людина, якщо має в кишені гроші, то і знає, як ними розпорядити. Хоча б за той мізер, і все багато зроблено, якщо ви замітили, порівняно з іншими селами, то в нас взагалі краще, ніж інших. Ну, але надіємось на краще. Я так думаю, що реформа буде багато покращити життя. У нас на території сільської ради працює два ФАПи. Один орендованому приміщенні, то я думаю, що там більше проблем, бо оренда є оренда. А ми працюємо... Ну, бачите самі, в нас типовий ФАП, можливо, один з кращих районів ФАПів, тому що я вже працюю 35 років, завжди мріяла про такий ФАП, я прийшла, то ще була сільська хата, а зараз типовий ФАП. Ми відносилися, були на балансі, вірніше, сільської ради. Анатолій Романович, коли став сільським головою, він старався, в першу чергу, допомогти медицині. Придбав нам і глюкометри, і манометри, і холодильник, бо в нас вже був старий холодильник. І завжди все на невідкладну допомогу. В нас такого немає, щоб я не могла надати невідкладної допомоги жителям села. Хоча перше, ну, найнеобхідніше. Але вже четвертий рік ми знаходимося на балансі районного територіального медичного об'єднання. Тож я так не можу, можливо, так матеріально-технічної бази, так вони не дуже нам допомагають. А от медикаментами ми теж зараз на даний час забезпечені. Але мені здається, це в Байківцях, тому що тут сільський голова на місці, який завжди, що тобі треба, завжди допомогти, хоч він, ну, може, і не має права так причислити гроші, але завжди знаходить. Коли я звертаюся, він ні в чому не відмовляє. А доводиться вам спілкуватися з колегами з інших районів, з інших сіл? Що вони розповідають? Які в них проблеми? Вони, можна сказати, завжди мені заздрять. Як я розказую, вони майже не вірять, що таке існує і що таке можливо зараз бути. То я так думаю, що об'єднання потрібне, щоб були всі ФАПи. Ну, я надіюся, що бачиться ще, вже не буде ФАП, а ми мріємо про амбулаторію, тому що в нас і чисельність населення збільшується. Колись я прийшла, то було взагалі 1000 населення, зараз вже зареєстрованого 2150, а це тільки зареєстровано, а проживають, мабуть, ще більше, та не мабуть, а таки точно більше. В нас зараз дітей до 18 років 200, це теж немалий показник.
показник. Проблем на селі завжди було багато, і звичайно, і вони є, і вони будуть. Питання інше, як їх вирішувати, чи є можливість їх вирішувати. Зокрема, ну, найяскравіший приклад і найболючіший – це наші дороги. Так? Наші дороги, комунікації, світло, газ, каналізація – все це потрібно робити і потрібно терміново робити, тому що це першочергово є необхідність людей. Люди потребують цього і вимагають цього, між іншим. От, реформа дасть можливість змінити саму форму фінансування. Тобто тут більше можливості буде в органу місцевого самоврядування об'єднаної громади направляти кошти і напряму, причому направляти кошти на вирішення цих проблем. Тому що зараз, наприклад, якщо через казначейство з Києва на область, на район, і ті гроші, ніж дійдуть до того, що потрібно робити, вже, як у нас буває, на початку року кажуть, що будемо робити дороги, так? Гроші прийшли в грудні місяці перед Новим роком, сніг лежить, що робити? А в даному випадку, принаймні, як наголошують, що буде більше можливостей в місцевих органів самоврядування майбутніх об'єднаних громад, краще вирішувати ці питання. Їм більше нададуть повноваження, але з іншої сторони, їм більше обов'язків нададуть. Ми добре розуміємо проблеми інших сіл. Нас байківці ж теж не завжди були успішними, як на даний момент. Байківці були років 7-8 тому, чуть більше, в таких самих ситуаціях, як інші села. Але ми просто змогли якось взяти ситуацію в руки, взяти, можна сказати, відповідальність на себе і не побоятися робити новаторські кроки в місцевому самоврядуванні. І це, як виявилося, дало досить багато позитивних моментів і позитивно якісно вплинуло на життя. Органи місцевого самоврядування, вони ближчі до людей і краще знають цю ситуацію. Навіть якщо сільський голова чи в майбутньому староста, він на місці, до нього можна підійти і сказати так і так. І він буде знати точно, що в цій сім'ї там проблема така-то. Бо чим вище чиновник сидить, тим він дальше від людей. І тим тяжче звичайно людині добитися до донести свою проблему до того чиновника. А чим ближче чиновник до людей, чим він з того середовища, він в цьому середовищі живе, всіх знає, все розуміє, і тим, мені здається, краще він зможе допомогти. І в студії, вже поки ми переглядали останній сюжет, розгорнулася суперечка. Чи байківцям пощастило? Чи села, які найближче до Тернополя, вони є і найбільш успішними, чи все залежить все ж таки від особистості? І чи ті, хто сьогодні хоче щось змінити, якщо вони почнуть сьогодні працювати, чи за 7 років в них будуть байківці, європейське село? Пане Романе, що так, що не так? Тут є два моменти. Є об'єктивний процес і суб'єктивний. Безперечно, що найвигідніше і найбільш привабливі для ведення підприємницької діяльності є ті села, які межують практично з Тернополем. Так, де, які мають межу з містом, об'їзна дорога. Тому що підприємці воліють піти з Тернополя в село, але не дуже далеко від Тернополя. Тобто це об'єктивні причини. Візьміть ті самі заправки. Зараз 5% акцизного збору йдуть в бюджети тих громад, які мають заправочні станції. Де розташовуються заправочні станції? Тільки на магістралях, на великих перехрестях, так? І це об'єктивно. Хоче цього голова чи не хоче, але так є. Є другий момент, дуже важливий, це суб'єктивний фактор. Якщо в тих громадах голова всіма своїми зусиллями направляє на те, щоб цих підприємців запросити, створити умови їм, знайти і добитися результату, безперечно, що успіх тоді буде. Саме в Байківцях ми бачимо такий приклад. Тобто це поєднання вдалого чи вигідного розташування поблизу обласного центру, з одної сторони. З другої сторони, це дієва місцева влада. І люди дали їм абсолютно справедливу оцінку. Уявіть собі,
якщо кілометрів на 10 чи 15 від міста. Там вже інші умови. Як би там голова що би не робив, інвестора туди запросити дуже складно, тому що він туди об'єктивно не піде. Тому що давайте немає. В пана Петра запитаємо. Ну, щодо, знову ж таки, сільського голови, чи до тої суб'єктивної причини, чому село розвивається, це там два фактори є. Тобто, якщо село дуже далеко... Ну, ви трошки далі, скажімо, трошки від далі. Обласного так. центру, ніж Байківці. Так, то туди, відповідно, ніхто не хоче йти, тому що ну, немає, що там робити. Якщо є, то тільки одна земля, в яку вкладають гроші, і просто ці гроші вивозять, і все. Це одне. Але є в нас сусіднє село, скажімо, таке Старі Скали, так? Тобто там є теж гроші, ну, відповідно, з'явився там, скажімо так, теж такий достатньо хороший господар, який міг використати поміняли ті... сільського голову, поміняли так? Сільського і голову, ситуація. Відповідно, так. Тобто все те саме. А що він зробив? Тобто зміг оці всі кошти, які є, акумулювати, знайти, де ще які ще ніші були в цьому селі, і з'явилися гроші, які практично були, але їх не було видно. Тобто, і знову ж таки, організував роботу і... І село розвивається, має достатньо тепер коштів. І нарешті, Віктор Єхімович, хочу запитати у вас, яке село для вас є перспективне село? Ну, перш за все, ми трошки відійшли від теми, але разом з тим я хотів би вже продовжити те, про що говорили колеги. Суть не в тому, де знаходиться село, і де знаходиться населений пункт і так далі. Завдання полягає зовсім в іншому, щоб створити сприятливі умови для розвитку, для залучення інвестицій, для того, щоб туди прийшов інвестор, щоб він повірив. Тому що кожен, хто має гроші, він, звичайно, думає не тільки про те, щоб отримати прибуток, а на випадок форс-мажорної якоїсь обставини, ті гроші він міг забрати. Тому, знову ж таки, повертаюся до регіонального розвитку, треба створювати умови, щоб туди прийшов інвестор. Треба створювати умови такі, щоб люди не йшли з села. Сьогодні багато є розмов, що, мовляв, з реформою адміністративно-територіального устрою зникнуть села наші, і це погибель села і так далі. Я тоді хотів би запитати, а 23 роки чим займалися? Чому село доведено до такої ситуації, коли вони фактично не виживають? Сьогодні в селі, може, в окремих селах, я говорю про окремі села, може бути, наприклад, 100 пенсіонерів і жодного, і не чути жодного дитячого голосочку. Проблема не в тому, що не народжуються діти, а проблема в тому, що виїхали ті, які можуть народжувати дітей. Це здорові, активні, креативні люди, які шукають, в першу чергу, роботу. Вони виїхали в Тернопіль, Київ, вони поїхали за кордон. І таким часом село вигибає. Завдання полягає, ну і от ще хотілося б самому собі задати запитання, а якщо б ми не проводили цю реформу і залишили в тій системі, в тому стані це село, в якому воно сьогодні знаходиться, село вижило би? Ну, звичайно, що не вижило. Тому завдання полягає в тому, щоб, проводячи реформу, створити умови такі, щоб туди поверталися люди. Щоб вони відчували, що їхнє майбутнє саме там. І ще одне. Отже, реформа – це шанс. А як правильно цим шансом скористатися? Власне, що мали би люди отримати і хто є гарантом того, що дійсно люди це отримують? Хто це може сьогодні гарантувати? Перш за все, не треба гарантувати. Ні, люди хочуть гарантії. Вони кажуть, нам вже обіцяли депутати. Що значить гарантувати? Гарантують люди своєю роботою, своєю креативністю, своїм ставленням до тої чи іншої проблеми. Ми якось звикли так, що для нас може хтось прийти і щось зробити. Ну, завдання навіть цієї реформи полягає не в простому механічному об'єднанні, а це набагато глибше питання. Тому що якщо взяти адміністративно-територіальну реформу 2005-2006 років, яка потерпіла поразку, то ця реформа відрізняється не тільки своєю назвою, а й суттю. І та реформа була адміністративно-територіальна, а ця реформа – це реформування фактично місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Фактично, це ключова реформа з усіх, які зараз проводяться в Україні. І після військового протистояння на Сході – це друга за значимістю проблема, яку державі слід вирішити. І ще йшлося про те, що створити якісь
ну, що село мусить якось виживати і так далі. Ну, одним самим об'єднанням цього досягнути не можна. Треба, перш за все, переконати і владу, як виконавчу, так і представницьку, так і населення. Що від цього буде? Як покращиться їхнє життя? Що зміниться? Важливо, щоб ми перейшли від адміністративної системи, в якій ми перебували після, так би мовити, постсовковому періоді. І більшість таки перебуває, нічого не хоче міняти. До реального самоврядування. Самоврядування якраз дає можливість впливати і на владу, яку врешті люди обирають. І фактично це вони наймають на роботу тих людей, які будуть управляти і здійснювати ці реформи. Окрім того, вони платять, а за свої гроші, звичайно, цим людям зарплату, з свого бюджету, своєї кишені. І вони будуть рахувати, чи добра ця влада, чи недобра. Вони можуть впливати на цю владу. Або... Так, здавалось би, і сьогодні можуть впливати. Є депутат, так? Не вирішує він ті завдання, які мав би вирішувати. Його можна відкликати. Можна обрати іншого депутата. І практично не можна. Надто ідеалізуєте. Це так, як в одному селі окремому побудувати комунізм. Депутата сьогодні відкликати майже неможливо. І це треба нам розуміти. А зняти ось... з роботи ту людину, яку вони найняли, легше буде? Звичайно. Скажіть, це ж територіальна громада має свою раду. І, в принципі, рада формує виконавчі органи. І вона будь-коли може усунути ту чи іншу посадову особу, яка не справляється. Пан Петро вже зацікавився і хоче питання вам задати. Дивіться, ну, якщо є голова територіальної громади, так? Ну, він дійсно не дбає про громаду. От згідно цієї реформи, як громада зможе на нього вплинути, якщо голова територіальної громади буде мати більшість? Так, як і зараз може висловити. Більшість чого? Ну, от, тобто депутатського складу, чи от як зможна, скажімо, провести слідуючі перевибори? А як можна мати більшість депутатського складу, коли він погано працює? Люди будуть обирати і голову, і депутатів. Людям необхідно обирати таких людей, які вони довіряють, які будуть щось за них робити. Треба, щоб тих людей, які обирають, проблеми людей стали їхніми проблемами. Тоді всі питання будуть вирішуватись. Ми не можемо вже нині говорити про те, що як нам звільнити того голову територіальної громади, якого ще не обрали, який не буде працювати. Так. Та його не треба обирати. Панове, але спомилилися. Механізм передбачений в діючому законі про місцеве самоврядування. Так, є чітко виписані ці положення, висловлюють, наприклад, якщо не справляється голова, громада не хоче, депутати не хочуть, висловлюють йому недовіру. Так, є певна процедура. І тоді, коли висловлена недовіра, обирається, призначають нові вибори. Тут ніяких проблем нема в тому. А проблема в іншому є. Проблема, ви сьогодні дуже слушне питання задали, як таки, які має механізми, які можливості має посадова особа, той самий голова, запросити, залучити інвестора, створити робочі місця, так, щоб люди там жили, щоб село процвітало. Хочу сказати, що, на жаль, в останні роки таких можливостей в сільського голови, в селищного голови ставало дедалі менше. Згадаємо, як розвивалися події. Новий земельний кодекс вступив в дію в 2002 році, і землі, основний ресурс громади – це земля. Земля і люди. Так? Це основний ресурс громади. З місцевих рад забрали таке право надавати, розпоряджатися землями за межами населеного пункту. Як можна запросити інвестора сільському голові чи селищному голові, що він йому може запропонувати? Він йому зразу скаже, нас цікавить якась земельна ділянка для розташування того чи того об'єкта. І сільський голова тоді має показувати на якесь чи районну державну адміністрацію, чи тепер Держземагентство, і сказати, йдіть туди, може вам дадуть. Тобто реального впливу немає. Другий вплив – контрольні функції. От ще одна грань, для чого потрібно проводити реформу. Наприклад, ми сьогодні говорили перед початком передачі про поводження з відходами. Це дуже болюче питання. Екологічна ситуація в нас стає дедалі важчою. Який має сьогодні в своєму розпорядженні механізм впливу, скажімо, наказати когось за те, що не там сміття вивіз, вибачте, чи ще щось таке зробив? Один тільки – адміністративна комісія.
утворює адміністративну комісію. Адміністративна комісія утворюється при виконкомі на громадських засадах. Часто буває так. Село невелике. Так? В адміністративну комісію запрошуєш людей, хтось щось зробив, вони йдуть наказати, а виявляється, що це брат, сват, знайомий, однокласник, родич. Так? І дієвого впливу вже нема. А це якось змінить адміністративну територіальну реформу? Безперечно. А в який спосіб? А в такий спосіб, дивіться, в такий спосіб, якщо буде центр громади, буде створена адміністративна комісія раз вже з людей з інших громад. Різних. Раз. Друге. Ми надіємося, що приймуть закон, Верховна Рада приймає закон про муніципальну варту чи муніципальну міліцію. Тобто буде посадова особа в погонах, яка буде вже незалежна від якихось родинних зв'язків, знайомств. Тобто буде більш цей процес об'єктивності. А от, власне, хто буде проплачувати роботу цих пожежників, міліції? З бюджету об'єднаної громади. З бюджету об'єднаної громади. Я хотів тут трошки підправити Романа Євгеновича відносно інвестора. Воно ніби і правильно, але я трошки наведу приклад. Для того, щоб інвестора запросити, щоб інвестор міг працювати на території, так, необхідна земельна ділянка і необхідна комунікація. Це 100% інвестори хочуть, щоб були під'їзні дороги і так далі. Але відносно земельної ділянки. Дивіться, яким шляхом пішли байківці. Ми розробили генеральний план. Ми перші в області, ми не знали, як його починати, звідки ліпити, але ми цікавились, зробили генеральний план і потім пішли шляхом зміни меж населеного пункту. І змінивши межі населеного пункту, це був складний процес. На сесії обласної ради в першому читанні 10 голосів за для того, щоб змінити межі населеного пункту. І сільському голові сказали, тут не доповідь сільського голови, не звіт, так що нам тут не потрібно розповідати. Але все ж таки зміни меж відбулися. І тоді, коли зміни відбулися, уже громада почала розпоряджати землями межами населеного пункту. І ми тоді на зборах перед громадою вирішили дати інвестору цю земельну ділянку. Але ми змінили межі, ми зробили цей крок, ми титанічно працювали, депутати, члени виконавчого комітету їздили, різні погодження брали. Це складний процес, але він був зроблений. І якщо цього не робити, так, можна казати, що, ну що ж, у нас вся земля розпоряджається районна адміністрація, обласна адміністрація. Антон Романович, маленька репліка, можна задати вам питання? Скажіть, будь ласка, скільки вартує виготовлення плану генерального? Генерального плану? Так. Скільки байківці заплатили свого бюджету за документацію? 100 тисяч гривень. 100 тисяч – це ви дуже занизили ціну. А в сучасних умовах виготовлення генплану – це кілька сот тисяч. Зараз не потрібно генерального плану. Зараз техніко-економічне обґрунтування. Так от, до чого я веду? Техніко-економічне обґрунтування. У вас був фінансовий ресурс. Плюс я дуже правильно, грамотно це все зробила, стратегічно зробила. Але не в кожній, будемо говорити так, що не в кожній сільській раді. Є такі гроші, сотні тисяч гривень для виготовлення цього плану. Але буває і так, раз, що гроші є, дивіться, а не вони скористалися. Ні, це так практично не було. І якраз реформа Роман, яка буде проведена, зводить до того, що цих генеральних планів вже виготовляти буде не потрібно. І тратити гроші на папір, це теж не потрібно. Але цей процес пройшов. Цей процес пішов, ми за рахунок цього генерального плану ми почали розпорядитися. Але я хочу вам сказати одну річ, що тоді, коли ми запросили інвестора, інвестор прийшов, почав виробляти у нас продукцію, і я сказав, що інвестор – це хороша справа. Але через формулу вилучення всі кошти, які надавав нам інвестор, оці самі податки, податок з доходів найманих працівників, все вилучалося до районного бюджету. Так, 97 копійок з кожної гривні, які ми тими грішми не скористалися. Цим коштами користалися інші громади, направляли їм на заробітну плату і так далі. Ми не мали цих грошей. Ми зробили нормативну грошову оцінку, і за рахунок нормативної грошової оцінки ми нині збираємо 1 700 000 гривень тільки плати за землю. Це є 20% загальнорайонного бюджету. А чому інші території не збирають цих коштів? Чому господарські двори нині в колгоспі не фінансуються? При проведенні реформи... проведені реформи, от 60% цього податку буде поступати вже територіальній громаді. Через то я і агітую, щоб ці кошти забрати
Держава каже, візьміть, об'єднайтесь, візьміть гроші. Взявши ці кошти, це величезна сума коштів. Десь загальний бюджет об'єднаних громад буде сягати біля 50 мільйонів. І ці кошти вложити в кожну громаду, яка об'єднається з нас. В дороги, поступово, в дороги, в тротуари, вуличне освітлення, в медицину. Це 50 мільйонів коштів. Це прекрасно, що наші глядачі можуть зрозуміти переваги реформи на прикладі конкретних населених. Але знову таки є два моменти. Я, наприклад, не погоджуюся з Антоном Романовичем, це вже в нього такий індивідуалістський зараз підхід, що він каже, що ми заробили гроші, в нас район вилучає. Правильно, так побудований весь державний механізм. Десь заробляються кошти, але стандарти освітні, медичні мають бути для всіх жителів України однакові. І якщо в них є одне, в інших населених пунктах є інше, для того є район утворений, для того є районна рада, яка розподіляє ці кошти для всіх. І не можна так казати, що от ми маємо і не дамо. Це перше. Але закон передбачив 60%. Друге, це не тільки вас, хочеться внести, не тільки вас баківцях вилучає. Це індивідуаліст, він хоче поділитися зі всіма селами, які навколо, але зараз, і хоче зараз їм допомогти. Тепер друге питання. Він сказав, що провели нормативну оцінку землі. Абсолютно правильно. Чому вони збираються 1 700 000? Тому що байківці знов-таки межують з Тернополем. І коефіцієнт сплати за землю, вартість земельної ділянки, земельних ділянок, враховуючи те, що вони майже в обласному центрі висока. Абсолютно. От, наприклад, в Остап'я, якщо от сидить голова, якщо він зробить так само нормативну грошову оцінку, порівняйте земельний податок в Остап'я і в Байківцях. Буде і різниця, саме, якщо... і різниця буде в рази. Значить, в рази нормативна буде... оцінка залежить від дороги, яка є дорога, від яку коефіцієнту, зробили. Від води, чи є вода. І у вас ці коефіцієнти вищі, ніж в Остап'я. І ці коефіцієнти треба вкладати. Не просто сказати, хай хтось розробляє, а треба вникнути в цю нормативну оцінку, прочитати методику і порахувати. Все, є електрика. Є дорога, і все це збільшує вартість землі. Тому навіть хай би вона була трошки нижчою, хай би не така, як нижчою, у нас є різна. Якщо порівняти, але це треба робити, це не говорити, а робити. І тоді буде результат. Від розмов грошей не додається. Панове, але сьогодні ми маємо нагоду допомогти от людині, яка прийшла на цю передачу, яка, можливо, ще недостатньо знає про реформу. Можливо, пан Петро ще не до кінця визначився, які, можливо, навіть і недоліки його населеного пункту можуть стати перевагами. От ми кажемо, що населений пункт, який віддалений, в нього шансів менше. А мені хотілося б заперечити, от навіть ті самі яцківці з Борівського району, мобілки там не тягнуть, там є... оповідки місцевих жителів про те, що вони зустрічалися з позаземними цивілізаціями, а досить часто турист якраз такого і хоче. І міг би розвиватися цей населений пункт. І можна було б там кафе зробити, там, разом з ентитотами, наприклад, у формі літаючої тарілки. І хтось би міг заробляти гроші, був би підприємець, який би ці гроші вносив би в бюджет, і село би процвітало. Їхало би туди туристи не тільки з України. Можливо, така якась фішка є і в Остап'ємо. Давайте зараз допоможемо цій людині. От ви розкажіть, що, власне, які переваги ви сьогодні бачите в Остап'ємо, що ви хотіли би зробити і чого не можете зробити. І колеги, які, можливо, більше знають про проведення територіальної реформи і про різні фішки, вони вам підкажуть, як це зробити. І ми і людині допоможемо, і глядачам буде цікаво. Ну, я скажу такий вступ, що почувши про цю територіальну реформу, тільки здалека почувши ще минулого року, ми спочатку самого взявся страх, що якщо нас приєднають до цього самого скала, то що ж тоді ми? Тобто, що нам дадуть, то будемо мати. А чим ви можете зацікавити? Можливо, хтось з ваших сусідів щось і має, і він готовий поділитися. А чим ви їх зацікавите? От з байківцями всі хочуть дружити, так? Ну, насправді в нас дійсно дуже гарно від нас недалеко Медобори. Я мрію таке, мрію, що коли буде вже це фінансування, достатньо коштів в територіальній громаді, що можна буде вкласти особисто в село Остап'я. Чому? Тому що там є в нас досить гарна така паркова зона, є ставок, де можна відпочивати, є ті ж самі Медобори. Ну, щодо зеленого туризму, то я мрію. Я вже давно кажу, що в нас ще по селі мають плавати катамарани, для того, щоб могли там люди відпочивати. Головне, дійсно, що був стратегічний план розвитку самої власне територіальної громади. А він якщо... є? Ще немає. Чому? Ну, готуємося. Тобто, якщо, я вже так казав на початку, що якщо ми... Поїзд вже пішов відносно реформи, так? Тобто, вискакувати з нього чи зупиняти поїзд немає смислу. Сідаємо в поїзд, ми в ньому вже сидимо, сідаємо і говоримо, як ми будемо розвивати свою громаду. Тобто не тільки сам Скала, як адміністративний центр, який досить гарно виглядає, і всі думають, що
всі думають, що як скали розвиваються, так всі гроші і підуть в скали. Ну, відносно, можливо, так і Байківці, деякі села такі, що все буде знову ж таки в Байківцях, а крайні села ні. Ну, з розмови... Але хочу зауважити, пан Петро сказав, що він вже сидить в поїзді. Так, так, я вже сиджу в поїзді реформи. Це вже чудово. Сиджу в поїзді реформи, і я хотів би, дійсно, щоб ми, власне, ми впливали. Декілька громад, декілька, скажімо, там, чи старост, чи, знову ж таки, депутатів на своїй території, в своїй хаті. Я завжди, можливо, це так скажу критично, але щоб нам тільки не мішали. Тобто, пане якщо Петре, хочуть... а от, власне, звідки ви дізнавалися про реформу, про те, що має змінитися, і от як ті фішки, які є у вашому селі, як вони можуть розвинутися от якраз за рахунок цієї реформи? Знаю, що у вас були навіть спроби включатися в пронівські проекти, щоб отримати гроші на те, щоб село розвивалося. Але ці спроби були не дуже вдалими. Чому, власне? Спроби не вдалими. Ну, в пронівських проектах є такий фактор, що ще частину коштів має дати, ну, бути від населення. Оскільки сільська рада дотаційна, ми не могли від самої сільської ради. Саме населення теж. Я скажу таке, що дуже важливо, що якщо будуть ці реформи, обов'язково треба ще зараз говорити людям, щоб мінявся менталітет людей, що ми господарі. Що не люди раби і їм щось кидають. Це люди господарі, і ми самі собі вирішуємо, як нам далі жити. Головне не в спорах, не в заздрощах і не в бійках. Головне в співпраці. Це дуже важливо. Поради ще будуть, звичайно, але ми, панове, ми упустили дві дуже важливих речі. От я кілька разів запитувала, звідки можуть дізнатися навіть голови сільських рад про ті переваги, які надає сільські голови. Можуть дізнатися про ті переваги, які надає реформа. І бачу, що у Віктора Єхимовича є брошура, яку він нам не хоче чомусь показати. Що це за брошура, які там є відомості, власне? Про що ми можемо сьогодні дізнатися? І не тільки ми, учасники цієї передачі, але й ті, хто нас сьогодні дивиться. Справа не в брошурі. Брошур можна видати багато, але справа у самій концепції, яка заклала влада. І сьогодні існує закон України про добровільні територіальні об'єднання. Це головний закон цієї реформи. І друге, відповідно до цього закону, Мінрегіонбудом розроблено, а Кабінетом міністрів затверджено постановою Кабінету міністрів методику формування території громад. І відповідно до цього здійснюється реформа місцевого самоврядування, територіальна організація влади. А брошур багато є. Окрім брошур, ми зустрічаємося безпосередньо у потенційних об'єднаних територіальних громадах. Ми розмовляємо з людьми, з керівництвом, переконуємо, що ця реформа вкрай необхідна. І суть об'єднання, я ще раз хотів би звернути увагу, не в тому, щоб механічно об'єднатися. Якось люди... говорять більше про довідку, де вони отримуватимуть довідку. Я був в Заліщиках, і там виступав депутат обласної ради Іван Навольський. Він каже, от 6 років пропрацював в Канаді. За 6 років, легально причому працював, за 6 років в нього ніхто не вимагав ніякої довідки. Нам треба відійти від рудимента колишнього радянського совкового періоду. Давайте перервемося і все ж таки запитаємо, навіщо ті довідки? Я завершу, будь ласка. От, і перейти до того, що ці довідки не є основою. Важливо, цю довідку можна отримати будь-коли, і інколи вони і не потрібні. Тому що сам адміністратор чи чиновник нерідко вигадує проблеми для того, щоб їх самому вирішувати і за це мати якийсь інтерес. Довідка в майбутньому буде передаватися по комп'ютеру з електронним записом і так далі. Це так, як, знаєте, теза така, що село без ради як довідка без початки. Не довідка важлива. Важливо те, як люди змінять своє життя. І от я візьму в руки цей посібник, практичний посібник з питань формування спроможних територіальних громад. Тут багато є різних речей, починаючи від нормативів, законодавства і так далі, для того, щоб ознайомитися, на основі чого робиться ця реформа. Але де є дуже важливе питання щодо ресурсної бази об'єднаних територіальних громад. І одне з найважливіших питань – це
Ну, звичайно, ми знаємо, що переважна більшість громадян в Україні, як і в нашій області, вже давно не може здійснювати, громад, вірніше, не може здійснювати свої повноваження. Чому вона не може здійснювати ці повноваження? Ну, в першу чергу, тому що немає фінансової ресурсної бази. І друге, це немає кадрової ресурсної бази. І от що стосується фінансової, то тут трошки зачепили питання це, але податки після об'єднання збільшиться в 3-4 приблизно рази, які надходитимуть до об'єднаної територіальної громади. Це 60% податку на доходи фізичних осіб, це 25% екологічного податку, це 5% акцизного податку з реалізації підакцизних товарів. Це 100% єдиного податку. Це додаткові податки, які будуть поступати в об'єднану територіальну громаду, яких до цього часу не було. 100% податку на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності. І 100% податку на майно, тобто нерухомість, земля і транспорт. Особливо хотів би звернути увагу на землю, тому що це йдеться не тільки про ту землю в межах населеного пункту, а й за межами населеного пункту. І ще про підприємство. От нерідко підприємства розміщували на території даного населеного пункту, даної громади, але податки сплачували в Києві або в якомусь іншому місці. Відтепер, відповідно до змін, які сталися в бюджетному кодексі, на початку, в середині лютого, здається, так? Отже, ці податки будуть надходити по місцю розташування даного підприємства. І відтак кошти, які поступатимуть, можна використовувати на благо своєї громади. Пане Голово, і залишається в нас лише одна хвилина, а ми ще не дали порад для пана Петра. Ну, ще скажіть, відносно довідок, тоді, якщо можна, щоб люди... Це на сьогоднішній день чомусь така страшилка. Я би хотів кілька моментів пояснити. Для чого люди, ну, я за свою селищну раду скажу, в кожній сільській чи селищній міській раді є журнал вихідної документації. Якщо сільська рада видає довідку, вона реєструється, обов'язково її номер, дата, підпис і відповідальність. Так ось, в нас за рік Великобітківська селищна рада видає більше 2500 довідок. Це серйозна така... А власне, що це за довідки? Що таке, куди вони їх як приділяють? Правило, це про склад сім'ї. Люди оформляють субсидії і так далі, і так далі. Що я хочу сказати? Люди беруть довідку і везуть її в район, в якісь установи. От якраз реформа, яка пройде і буде створена Центр об'єднаної громади, довідку вже нікуди не треба буде вести. Тобто прийшов в Центр громади, довідку приніс і вже нікуди її не везеш. Це вже набагато спрощує людям ці всі клопоти. Перше. Друге. Уряд вже заявив, задекларував, що в Україні має пройти реформа електронного документообігу, яка успішно себе показала в країнах Балтії. Сьогодні ми живемо в світі інформаційних технологій, інформаційне суспільство у нас. Це процес об'єктивний, він чим далі буде більше і більше розвиватися. Тому оформлення всяких документів і довідок потрібно перевести в електронний формат. І менше буде людям тих проблем. Тому я хочу сказати, що не лякайтесь цього, що довідку кудись треба буде шукати, брати і так далі. І ще одне. Староста, який буде обраний в кожному населеному пункті, один з його напрямків роботи – це буде якраз підготовка тих довідок елементарних. Тобто, щоб людина за якоюсь елементарною довідкою не йшла сама, а може підготувати староста, який в центрі громади цю довідку передасть, чи якось іншим чином буде адмініструвати. Ну що ж, панове, час нашої передачі завершено. Як мені підказують, сподіваємося, що за кілька років спеціалісти з міст будуть втікати до сел, а наступні покоління будуть здоровішими і щасливішими, ніж ми. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!